смешно така фраза. Там решили, тут решили, тут постановили. Я хотів би почути. Була комісія буквально скоментована, пояснено лично. Я в процесі мало бути. Або є віда громада. Єдина громада, то буде. Будемо говорити на історію. Так? Так. Господарів віддав людей і компанії. Там буде багато, там буде хорошо, там буде батьковство, там буде. Всі цікаві люди заінтересовані сьогодні тільки в одному. Як краще покращити наші умови життя? Я це розумію. Сьогодні є така позиція. Ми розмовляємо з головами сільських рад. Це частина представників громади Олевського району. Будемо так. Основна маса Олевського району копає картоплю і чула, що Дніпропетровський хоче краще, а Харченко хоче хуже. Поїдеш в Кам'янку і Харченко хоче краще, а Дніпропетровський хоче хуже. Я хотів, щоб це було компенсовано в такому порядку. Якби була комісія, яка мала дійсно сьогодні провести з громадою рішення села, я вважаю, що треба рахуватися все-таки з народом. Обов'язково. Тому що ми сьогодні говоримо народу так. Ми там були, ми там пояснили, ми пояснили. Поясніть сьогодні разом, поясніть сьогодні тої самої Кам'янки. Якщо ви не хочете з нами йти, то ваші автомати нам не нужні. Ми без вас воювати будемо. Я рахую, це неправда. Чому? Тому що, якщо це хоче мир, то я б не хотів би так. Якщо це хоче голова адміністрації, я б теж так не хотів би. Я хотів би, щоб вся громада Олевщини почула. Люди добрі, ми йдемо до розвитку майбутнього. Люди добрі, ми маємо цього отримати преса про це звучить. Якщо ви не об'єднаєтесь, ви не отримаєте кошти. Прямо за офіційно. То давайте скажемо сьогодні всім, що давайте об'єднаємося всі в громаду. А то виходить, ми радові, хочеш приєднуєшся? Ні, до свидання. Я з цим не погоджуюсь, тому що я живу в громаді Кишинської, і сьогодні, якби, я не знаю, як зубкою чи стовпинка, я знаю, що там обговорень цього не було. Там не було сходу села. Там не було сходу села. Я не кажу, що його робити заборонені полярці. Його зробить громада Кишинська повинна. Я хотів би сьогодні побачити так само голову Стовпинської сільської ради, так само голову Кишинської сільської ради. Я хотів би їх почути. Якщо це було, якщо люди погоджуються на це, то давайте всі голови сільських рад встанемо і не будемо будоражити наш район, об'єднаємося в одну громаду, станемо і будемо отримувати ці кошти, щоб надати якісь умови сьогодні людям життя. А то ви сьогодні опять дерибаним район, хтось буде кошти отримувати, хтось останеться там в стороні, Лопатичі останеться в стороні і буде ходити на попрошайках, а ми будемо їм пояснювати. Знаєте що? Ви не хотіли зі мною їсти, не хотіли піти зі мною. А якщо ви хочете зі мною піти, то надо вам кусок хліба, і прийдете, будете це хліб, так як я скажу. Я не погоджуюсь на це, не особисто я, але я рахую, що нужний голові сільських рад всі у місті встать і офіційно виступить, щоб це була создана якась комісія, приїхати з головою адміністрації, голова районної ради, представники, депутати, і вірш, і сказати людям в очі, хай це буде 30 чоловік. Народ, така фраза, так вона буде звучати. Тому що це дуже цікава тема, ми тіряємо дуже багато у цей час, але ми не можемо пояснити, ми зараз тут переговорили, я говорю, ви то є переговорили, але опять же звучить фраза. Ми там рішили, ми тут рішили, а народ опять ніхто. Я хотів би просто почути і голову сільських рад, як вони реагують на те. І як би скликання було якесь коз села, як би почути. А де ж його голову? Де ж рішить? Де що я не висловив свою думку, чи ви будете відомцем зі мною вмити. Знаєте чому? Тому що цим буде є справа жити, наприклад, буде Олег жити жити зубку чи стовпинка, а цим всім будуть прикати. От чому положення є. Ну, давайте